лісники, ті, які насаджують ліси і створюють ліси, вони в жодному випадку не є вороги там природи і природнім паркам. І насправді ми узгоджували позицію з обласним управлінням Закарпатським про розширення природно-заповідного фонду. Я вважаю, що це повинно бути однозначно тільки мудрий підхід до цього, враховувати соціальну складову, в першу чергу екологічну, соціальну, економічну. Ми розуміємо, що в мене настільки є багата держава, щоб ми заповідали всі території. Можливо, це в перспективі воно так і буде, і дай Бог, щоб так було. Але ми готові до розширення національних парків, ми готові збільшувати відсоток заповідності, ми готові зберігати ті природні явища, які є унікальні, які є дійсно праліси, які мають ті чи інші там озера, річки, болота і так далі. Все, що є унікальне і те, що може привернути увагу як туристів, так і показати нашу унікальність нашої держави. Насправді, ви знаєте, на створення різних природно-заповідних парків дійсно залучаються європейські кошти і все. Тому створити і вилучити земельну ділянку лісову з державного лісгоспу – це найпростіше. Питання стоїть не в тому, щоб його створити і законсервувати. Питання стоїть, щоб потім його розвивати. Ми розуміємо, що в природно-заповідному фонді обмежені будь-які господарські функції тих чи інших лісників, чи це екологи, немає значення, під яким відомством, чи це Держлісагентство, чи це Мінприроди. У нас стоїть питання потім, як це розвивати, як його збільшувати, як його доглядати і так далі. Тому, звичайно, потрібні будуть залучатися кошти. І кошти повинні бути залучені з державного бюджету чи з місцевого бюджету. Це вже буде на розгляд потім тих програм, які будуть запропоновані директорами цих парків. Але зрозуміло, що на сьогодні йде мова про розширення національно-природних парків тут, на Закарпатській області, за рахунок лісів, тих, які належать Держлісагентству. Якщо йде мова там умовно зачарований край, то ми зараз говоримо більше ніж там 6 тисяч гектар лісу. Танський, то в нас там 18 тисяч гектар. Карпатський біосферний, там також там віддаємо порядка до 9 тисяч. Тобто, ну, ми готові розширити, але ми також повинні розуміти і, ну, мудро підходити до того, як його потім доглядати і як за ним потім, ну, скажімо, робити його дійсно природнім парком. Не просто його законсервувати, підставити під ковпак і все, а дійсно збільшувати. От сьогодні піднімалося питання по розвитку інфраструктури, по будівництву доріг і по заробітній платі цих самих працівників національних парків. Якщо у них там заробітна плата, вона є фіксована згідно законодавства, там мінімальна умовно, то в тих підприємствах, які заробляють і мають можливість продати свій ресурс, вона є, звичайно, там від 6 від 7 тисяч, а там 1500. Я розумію, що роботу вони роблять однакову, нагрузка може бути однакова, бо це все одно це охорона і захист від шкідників, це охорона від пожеж, це догляд і так далі. І ми вже на ці питання, які сьогодні обговорювалися, ми дали вже погодження про вилучення цих лісів. Я б не ставила так питання, там, вилучення з Держлісагентства чи з підприємств лісового там господарства і передачі Мінекології. Насправді ми ж всі одні за одне боремося, за те, щоб зберегти те унікальне, що є. Ми готові зберігати те унікальне, що є. І чи це воно буде в нашому підпорядкуванні, чи в Мінекології, я вважаю, що це великої різниці там, ну, на сьогодні я в цьому не бачу. Головне, що воно дійсно мало той результат, який ми хочемо. Скільки я знаю, це питання по кожному, зокрема, парку, воно розглядається досить довго. От деякі розказували там і 10 років, і 12, і 5, і 6, і постійно обговорення, постійно якісь нові межі. От якщо йде мова про зачарований край, спочатку це дійсно ініціатива була лісників створити цей національний парк. На території 12, в середньому там було 12 тисяч гектар насаджень, створили на 6,5. Чому було таке прийнято рішення? Ну, на жаль, ми зараз не можемо його судити, але, скажімо, ми готові, щоб ці 12 тисяч, які були попередньо обґрунтовані, ми готові, щоб вони дійсно були і належали парку, тому що ми вже слухали там і наших спеціалістів, і екологів про те, що є там праліси, які потребують захисту. Ми бачили чудовий фільм сьогодні, який демонструє, що, в принципі, всі за те, щоб зберегти ці унікальні місця.